Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 березня. Сьогодні у випуску. Без Мінприроди і власним коштом. Проблеми зберігання та утилізації пестицидів тепер вирішуватимуть місцеві ради. Державотворці Сіверщини. На Сумщині планують створити державний заповідник. Кобзарю 205. У Сумах починається реконструкція скверу Шевченка. Держава розширила перелік напрямів у сільському господарстві, які матимуть дотації на свій розвиток із бюджету. Проблеми із зберіганням та утилізацією пестицидів відтепер вирішуватимуть місцеві ради. Про ці та інші теми обласної апаратної наради у сюжеті. Понад 109 мільйонів гривень державної фінансової допомоги отримали торік аграрії Сумщини. Майже 28 мільйонів гривень дотацій на вирощування корів у сільгосппідприємствах. Це шостий показник в Україні по активності аграріїв. Та 56 мільйонів гривень компенсовано з державного бюджету на придбання техніки вітчизняного виробництва. Цьогоріч перелік напрямів, який фінансуватиме держава, розширили. Нововведення, яке стосується відшкодування витрат, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією потужностей по зберіганню і переробці зерна. Спеціальна дотація на утримання молодняка великої рогатої худоби для господарств населення. І з початку цього року вже матимуть можливість отримання такої державної підтримки і ті домогосподарства, які отримали переміщених телят. Далі збільшена дотація на утримання корів для сільськогосподарських підприємств на 20%. В цьому році вона буде становити 1800 гривень. Діятиме державна програма на придбання техніки та обладнання вітчизняного виробництва, на відшкодування витрат з будівництва нових потужностей у галузі садівництва та на підтримку фермерства. За підсумками перших двох місяців 2019-го, удвічі порівняно з минулим роком побільшало звернень громадян. Більш за все піднімали питання мешканці щодо призначення субсидій. Таких питань було зареєстровано майже 2000. Це порядка 50% всіх питань, що порушували громадяни перед обласною державною адміністрацією. На другому місці питання житлово-комунального господарства. Їх було 1254. І варто зазначити, що з них 20% скарг на затримку або відсутність платіжок за надані послуги Сумиобленерго та ПАТ «Сумигаз». Що стосується ПАТ «Сумигаз», роз'яснюють обласні посадовці, затримка із платіжками зумовлена перерахунками через зменшення норми споживання газу. А для енергетиків закон розмежував послуги з постачання і транспортування електроенергії. З лютого всі споживачі електричної енергії в Сумській області отримують одну платіжку від «Енера Суми». Від нового, це новий постачальник електричної енергії. В рахунках буде визначена плата за дві послуги, тобто за постачання і за розподіл електричної енергії. Разом з розрахунками споживачів електроенергії отримують також заяви приєднання. Їх теж дві, оскільки з нового року у кожного абонента має бути два договори на постачання електричної енергії з «Енерго Суми» та на розподіл електричної енергії з ПАТ «Обленерго». Відповідальність за зберігання і утилізацію токсичних відходів та фінансування цих робіт Мінекології України передає на місцевий рівень. Сьогоднішнього дня є проблемне питання, яке у нас було декілька років, це 21 тонна гербіцидів, пестицидів, які знаходяться в тепличному. Сьогодні на розсуд, згідно після цієї постанови, міська рада повинна сама розібратися. В місті Шостка, ви знаєте, міський голова не став нікого перекладати там цю відповідальність, а взяв, зробив майданчик, поставив, накрив, і це було зроблено протягом декількох днів буквально. Тому ці всі відмови про те, що це важко зробити, і по прилихому рахунку місту Суми можна домовитися із тим же хімпромом, з тим підприємством, яке працює на території міста, з тим, щоб воно допомогло. Чому це не вирішується? Ну, питання риторичне. В рамках медичної реформи 16 січня цього року розпорядженням Кабінету міністрів України для Сумщини затвердили 6 госпітальних округів. Тепер місцеві органи влади мають створити госпітальні ради для управління цими округами. Натомість на Буринщині не можуть проголосувати за технічне рішення, і цим заважають районні лікарні підготуватись до співпраці із Національною службою здоров'я.
Основним критерієм заключення договору з Національною службою здоров'я має бути зміна організаційно-правової форми закладу. Тобто центральна районна лікарня має рішенням сесії районної ради перетворитися в комунальне неприбуткове підприємство. Прийнято рішення фінансування через Національну службу здоров'я для того, щоб прибрати ці всі політичні забаганки на місцевому рівні. Рівень району і районних бюджетів взагалі відійде. Прем'єр поставив 600 днів, сказав, що за 600 днів ми повинні завершити реформу до 2020 року. Для того, щоб її завершити, треба внести зміни до Конституції. Це єдина ситуація, тому що щоб створити префектури і передати повноваження з обласних адміністрацій до обласних рад, треба внести зміни до діючої Конституції. 12 березня – кінцевий строк подання документів і пропозицій від громадських організацій щодо їх представництва у громадській раді при голові Сумської облдержадміністрації. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ. Реконструкція скверу Шевченка, питання сплати податків сумських держустанов до бюджету села Косівщина та ситуація із опаленням. Основні питання апаратної наради при міському голові. Шлях Рембуд, паркінг, Зеленбуд та обслуговуючі організації мають посилити роботу з прибиранням міста. Я розумію, що ще не висохло зовсім, але велике сміття, його небагато, набагато краще, ніж минулі роки ситуація в місті з забрудненням. Але на цьому тижні ще давайте посилимо роботу, особливо в місцях, де є багато людей. Комунальники чекають більш сприятливої сухої погоди і обіцяють збільшити площу прибирання вже з квітня. Тоді ж Зеленбуд розпочне облаштовувати клумби і кронувати клени. Чисельність працівників в цей час збільшать втричі. До кінця тижня синоптики обіцяють підвищення температури. Тому тепловики отримують доручення регулювати температурний режим у будинках. Департаментом інфраструктури міста відповідно до бюджетних призначень було укладено договір на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкції скверу Тараса Шевченка на суму 199 тисяч гривень. Термін виконання цієї роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації – це березень 29 березня. Після отримання цієї відповідної документації департаментом міста буде оголошена процедура публічної закупівлі на будівельно-монтажні роботи. Цього року на проведення реконструкції скверу передбачено 1,5 мільйона гривень. Якщо для ремонту використовувати плитку керамея, то фінансування може не вистачити. Тож із сумою витрат поки не визначились. Коштів не треба жаліти, якраз треба врахувати повністю проєкт з заміною освітлення, лавочок, заміною дерев, кущів і відповідно облаштуванням квітників і газонів. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у місті стабілізується. На минулому тижні захворіло на 402 особи менше і показник на 19% нижче за середньорічний. Госпіталізовано 48 осіб і це є вдвічі меншим показником від попереднього тижня. Держустанови СІЗО та виправна колонія номер 116 сплачують ПДФО до бюджету Сумського району, хоча фактично розміщені у місті Суми. Якщо колонія має у Косівщині земельну ділянку, то СІЗО повністю розташовано в обласному центрі. І мене дивує якраз ситуація, то що це державні установи, це не обласні. Ладно, обласні, там начальнички є, які там іграють музику, да? До речі, в мене буде пропозиція працювати, я звернуся до міського голови, щодо розміщення героїв наших на бікбордах міста і хто обкрадає міський бюджет. Чітко з фаміліями отих керівників обласних установ і державних в тому числі, якщо вони такі є. У міськраді нагадали про проблему з опаленням будинку по вулиці Роменській, 110, що обігрівався колонією. Коли мешканці восени 2015-го опинилися без тепла, міська рада допомогла індивідуальними котлами. Сьогодні біля цього будинку триває ремонт дороги. Але це, говорить керівництво міста, не заважає колонії платити кошти до району. Щодо сплати податків обома держустановами до бюджету міста повторно підготують листа до фіскальної служби.
Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. На Сумщині хочуть створити державний заповідник «Державотворці Сіверщини», який включить до себе об'єкти історичної спадщини Шосткинського та сусідніх районів області. Аби обговорити перспективи реалізації проєкту та наочно познайомитися із пам'ятками, у Шості зібрали нараду за участі заступника міністра культури, керівництва області, міста, а також віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка. Про підсумки робочого візиту у сюжеті. Гамаліївський Харлампіївський монастир розташований поблизу міста Шостка. Він є одним із останніх монастирів-фортець, збудованих на території України. Споруди, що входять до монастирського комплексу, звели на початку 18 століття. Сьогодні монастир є пам'яткою архітектури і має історичне значення. Адже саме тут знаходиться усипальниця двох гілок гетьманської родини Скоропадських. І це єдине непорушене захоронення гетьманів в Україні. Це єдина непорушена могила на території України, тому що інші могили, наприклад, в Батурині Розумовського, вона була розграбована, потім в Великих Сорочинцях Данила Апостола теж була знищена, Брюховецького в Лютеньках теж була знищена, там немає нічого, церква зруйнована. А тут, незважаючи на те, що це була тюрма, тут вона збереглася, могила, тут є склеп, він був закритий. Могили Івана, Павла, Скоропадських та родини розташовані під підлогою храму. Ці склепи сьогодні залишаються закритими. Вони ж не закопували, ставили в трунах просто це все. Труни там ці всі збереглися, і вони там всі лежать. Треба дослідити, розкрити. Археологи повинні зайти, дослідити це все, потім закрити і берегти. Унікальність монастиря ще й в тому, говорять історики, що це найпізніший оборонний монастир Лівобережної України. Тут присутні елементи оборони, бійниці, оборонний мур, він теж зберігся. Кілька років тому корпус, де розташовані захоронення гетьманів, відремонтували. На часі реставрація головного храму монастирського комплексу – церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Храм дуже нам потрібний. І хочеться, щоб держава якось сприяла відродженню цього монастиря. Треба, щоб ця церква була вигороджена з території Шосткинської правної колонії. І тоді, сподіваємося, спільними зусиллями і цей храм буде відроджений, і люди будуть ходити молитися Богу. Державний заповідник буде включати найцінніші історичні об'єкти, розташовані на території Сіверщини, колишніх земель українських гетьманів. Крім цього, він має популяризувати відомості про нематеріальну спадщину, про видатних постатей, які народилися або проживали на цій території. До списку об'єктів буде включено музей Пантелеймона Куліша, українського письменника, фольклориста, перекладача, який народився у селі Воронеж. Обговорення реалізації проєкту продовжують на нараді. Ми глибоко переконані, що таке рішення уряду треба прийняти для того, щоб перше – зберегти ці всі цінності, які є на сьогоднішній день. Друге – щоб їх ремонтувати, підтримувати в належному стані. І третє – на основанні їх розгорнути широку туристичну діяльність, що дасть і економічний зиск, і культурний. І основне, що вся Україна повинна знати, що пантеон гетьманів є на Шосткинщині. Вся Україна повинна більше знати Пантелеймона Куліша. Реалізувати ідею можливо постановою Кабінету міністрів. Проєкт вже розроблений і переданий до Міністерства культури. Сьогодні настав той час, коли держава має взяти на себе, в тому числі, відповідальність за не просто збереження цього об'єкту, а за те, щоб продемонструвати цей об'єкт як всьому світі, так і Україні. Я думаю, що після перебування тут всі сумніви щодо цього питання у всіх зникнуть. Політичне рішення щодо створення такого заповідника, я думаю, воно прийнято. І я переконаний на 100% таке рішення буде прийнято і президентом України підтриманим, і урядом країни. Але нам треба зробити всю дуже швидко технічну і юридичну роботу, щоб це рішення було в найкоротші терміни реалізовано. Сьогодні є всі підстави для того, щоб говорити, що це заповідник загальнодержавного значення. Тому ми, як Міністерство культури, центральний орган, що реалізує політику у сфері охорони культурної спадщини, готові надати всю методичну допомогу по створенню цього заповідника. За підсумками наради, віце-прем'єр-міністр дав доручення керівництву області підготувати остаточні пропозиції до Кабміну, узгоджені із Міністерством культури, юстиції та Фондом державного майна. Головне є розуміння у уряду про те, що ті духовні скарби, які є на півночі нашої області, а це не лише, ми говоримо про Харлампівський Гамаліївський монастир,
Але ми говоримо і про те, що треба створити туристичні маршрути, де будуть задіяні і глухів, і сусідня наша область, Чернігівська, це Батурин, це місце Конотопської битви, Путивль. Спільні зусилля і дослідників, експертів влади районної, міської, обласної разом з урядом дадуть позитивний і дають вже позитивний результат. Створення на цій території заповідника не просто формальність, говорять посадовці. Це можливість зберегти історичні об'єкти від руйнування та занепаду, розвивати туристичну галузь та знайомити людей із видатними пам'ятками архітектури. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Українська влада має докласти усіх зусиль, щоб якомога швидше закінчити війну на Донбасі і відновити за допомогою міжнародної спільноти цілісність державних кордонів. Та не менш важливе питання – гідно виконати зобов'язання перед бійцями, які захищають країну від агресії. Це головні питання, на яких акцентувала увагу народний депутат від ВО «Батьківщина» Олександра Кужель на зустрічі із ветеранами АТО. Насиченому робочому графіку народного депутата України Олександри Кужель – зустріч з бійцями-ветеранами АТО. Нардеп від фракції «Батьківщина» одразу акцентує – готова допомогти в будь-яких питаннях, що непокоїть захисників України. Що я знаю, дам зразу відповідь. Що не знаю, як зі мною спілкуватись. Я залишаю всім особисто на кожній зустрічі власний номер телефону. Для ветеранів найперше питання – покращення житлових умов. У меня трое внуков со мной живут, малолетних. Со мной же отец 80 лет, который офицер с Байконура. Разъедет человек в трехкомнатной квартире. Олександра Кужель говорить, бійці мають отримати свої земельні ділянки і в жодному разі їх не продавати. Ще один варіант – співпраця з будівельниками. Саме головне для будівельника – земля. І комунікація. Якщо є земля і до нього проводяться комунікації, йому, наприклад, построїти 12 этажей, из них 6 отдать вам и 6 продать, он выходит на самоокупаемость. Но для этого надо просто подойти к этой программе, сесть и взвесить. Очільник обласної спілки ветеранів АТО додає, суми можна ставити за приклад в Україні через підтримку, яку створила і надає влада для бійців. У нас, наверное, я не знаю, где-то в других городах, у нас на каждого ребенка до 18 лет, который в школе учится, те, которые получают высшее образование, дитина кожна отримує, помимо всего, от города суми, прожитковий мінімум. А ми видаємо грошову допомогу. Ми ж з вами єдині в Україні зробили те, що сьогодні я приїхав, а людина каже, я хотів одну комнатну собі купляти, у мене було коштів, вони дали 350 тисяч, міської ради, шановна міська рада, шановна громада, це ж не я дав, ми всі виділи. І людина купила собі двушку. Надважливою вважають ветерани відповідь на ще одне питання. Що далі з війною? У мене там хлопці в окопі гниють. С первого дня было совершенно понятно, только мы ушли от будапештского формата, только отошли. Это был путь в никуда. Эту войну нужно заканчивать. Заканчивать тем, что вернуться на будапештский формат. Все, кто его подписал, должны встать на ответственность. И не ляляканьями помогать. А они сегодня нам после этого военного коррупционного скандала говорят, так извините, а вы куда деньги деваете? Нужно войну заканчивать и заставить Россию оставить нашу территорию, восстановить свои границы. Протягом двох годин представниця «Батьківщини» Олександра Кужель відповідала на запитання ветеранів АТО щодо діяльності парламенту в частині ухвалення важливих законів для армії, медичної реабілітації та соціальної підтримки тисяч українців, що понад 4 роки боронять державні рубежі. Тетяна Полозова, Костянтин Гусів, АТВ. Після шостки і Сум народний депутат Сергій Каплін завітав до Білопілля, де відвідав об'єкти соціальної інфраструктури, побував в управлінні праці та соціального захисту населення і поспілкувався із людьми у будинку культури. Як білопільчани сприймають монетизацію, чи задоволені соціальні працівники своєю зарплатнею, про ці та інші питання далі. Візит до Білопілля соціал-демократи розпочинають із покладання квітів до пам'ятника героям АТО. Добровольцями багато йшли хлопці. Далі – відвідини дитячого садочка «Зірочка», де за сприяння народного депутата Олександра Сугоняки було замінено вікна та двері. 3-4 градуси – це однозначно.
тепліше. Так, затишніше стало. Гостей ведуть всередину. До шкільного світу юні білопільчани тепер здобувають в ошатних і теплих кімнатах. Модернізація об'єктів соціальної інфраструктури для Білопілля – справа нагальна і необхідна, говорить міський голова. З часом вже вікна, зокрема двері, прийшли до такого стану, що були сквозняки. Це, звичайно, що впливало не тільки на температуру повітря в групах, садочках, а безпосередньо і на стан дітей. Діти часто хворіли, тому ми звернулися до народного депутата Олександра Леонідовича Сагняка з проханням допомогти вирішенню цієї проблеми. І, слава Богу, два дитячі садочка, ми отримали субвенцію державну на розвиток окремих територій. Наступне місце, яке відвідують народні депутати – управління праці та соціального захисту населення Білопільської райдержадміністрації. Сергій Каплін цікавиться у працівників, як сприймають монетизацію білопільчани. Як реагують люди на те, що їм дають гроші на цю історію? Негативно. Чому? Думають, ага, ми потратимо, а потім так би воно краще. Різні причини. За нас. Це причини, так, воно, так. Так, так простіше. Ми переганяли на лісі в наш обовий рахунок. Да. Людина доплачувала обов'язково часто. Далі до головного. Перше питання, яке мене турбує, і що ми зараз робимо по всій країні, це боремося за те, щоб вам підняли зарплату. З цього приводу збирають звернення до уряду від соцпрацівників. Сергій Каплін переконаний, ця професія заслуговує шани і фінансової підтримки не менш, ніж робота поліцейського. Чому вона престижніша, чому там повинно бути 15 штук зарплати, да? І повага, і авторитет, от. А тут повинно бути 4 тисячі. І так як зарплата мала, а навантаження дуже велике, і ми зараз то він уходить. Ми збираємо підписи зараз від соціальних працівників, звернення, не вимога, звернення до уряду з проханням підняти заробітну плату. Ми на передовій зараз знаходимося. Наступна зупинка у щільному графіку – будинок культури. Жвава дискусія та обмін думками тривають кілька годин. Те, що він в Полтаві робив, те, що він з шахтарями робить, він дуже багато підходить таких, ну, простих людей, так, як і сказано у його партії. Те, що він каже, дуже, це було б дуже хорошо зробити в нашій країні. Соціальний курс, запропонований соціал-демократами, говорить Сергій Каплін, спрямований перш за все на захист прав українців. Тільки через високі зарплати, тільки через високі пенсії може бути мир в нашій країні. Ми пропонуємо мінімальну пенсію 5 тисяч гривень, мінімальну зарплату 10 тисяч гривень. Ми пропонуємо повернути ціну на газ на рівні 2 гривні 20 копійок за кубометр. Ми пропонуємо позбутися ярма Міжнародного валютного фонду, великі податки для олігархів і середнього капіталу, він не платить сьогодні. Курс соціал-демократів передбачає нову конституцію, вибори Генерального прокурора України, скорочення кількості депутатів до 100 і ліквідацію обласних державних адміністрацій. А зекономлені від цього кошти можна направляти на створення нових робочих місць і підвищення соціальних стандартів. Жанна Світлакова, Андрій Чишенко, АТВ. Дев'ятого березня українці відзначили день народження Тараса Шевченка. Народившись кріпаком, він став одним із найвідоміших українців у світі. У 205-ту річницю Кобзаря в Сумах традиційно несли квіти до його пам'ятника та цитували рядки, написані співцем української нації. Талановитий, мудрий, справжній патріот своєї країни. Таким був Тарас Шевченко, говорять сумчани, що збираються на урочистості. Шанують Тараса Григоровича у всьому світі. Ви знаєте, що найбільше пам'ятників по світу. Це не тільки поет, не тільки художник, а це, можна сказати, геніальний наш пророк національний. Дуже важливий день. Ми кожен рік приходимо сюди, відмічаємо день народження Кобзаря. Слова, написані Кобзарем в позаминулому столітті, досі не втрачають актуальності. Головне – їх розуміти. Мені здається, роз'єднаність би він побачив серед наших людей. Я ж кажу, кожен вважає себе, ну, як, той гетьман, той туди, той сюди, а він, благаю, брати мої, єднайтеся. Для мене, перш за все, це дуже мудра людина. А ці мудрості цієї нашим людям, на жаль, мені так здається, не вистачає. Від дня народження українського поета минуло 205 років, проте рядки легендарного Кобзаря досі на устах українців. Мені дуже подобається його лірика.
як деякі дуже часто я там дітям частенько розказую, росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе справді розійшли, зійшлись незабаром, побрались, і тихо, весело пройшли, душою і тілом не повинні, аж до самої домовини, а між людьми вони жили, ну і так далі. Тарас Шевченко увійшов у світову історію великим українським письменником, талановитим художником. Життя і творчість великого Кобзаря – це передусім історія боротьби. Для українців він видатний громадський діяч, непохитний борець за свободу українського народу. З народженням Тараса Григоровича Шевченка, мабуть, розпочалася нова ера відродження України і української незалежності. Найкращий, мабуть, подарунок, який ми можемо зробити до 205-річчя від його народження, це, об'єднавшись всім, все ж таки здійснити його мрію і зробити Україну по-справжньому незалежною. Сила в єдності, погоджується сумський міський голова і пропонує всі питання обласного центру вирішувати разом. Наприкінці минулого року депутати міської ради прийняли рішення про капітальний ремонт скверу Шевченка. Яким буде місце історичної пам'яті в обласному центрі, вирішуватимуть сумчани. Перший ескізний проєкт я бачив особисто, але я його повернув і сказав, давайте, щоб його подивились всі. Бо там на проєкті є фонтан, а повинен він тут бути чи ні? Я думаю, що тут повинні бути місця пам'яті, творчості, життєвого шляху нашого Кобзаря. Я думаю, що це буде спільна наша думка, спільний наш проєкт. А цього дня квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку як уклін генію українського народу від городян, міської та обласної влади, духовенства і громадськості. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Від української та світової класики до сучасного авангарду. Новітні методи і форми роботи, гастролі, фестивалі і презентація на міжнародному рівні. Громадськість Сумщини ініціює надати академічному театру драми та музичної комедії імені Щепкіна статус національного. Із відповідним проханням до уряду вже звернулася обласна влада. Місто Лубни Полтавської області. Саме звідти бере початок історія Сумського театру імені Щепкіна. За 86 років у театрі з'явилася ціла плеяда народних і заслужених артистів України. В театрі Щепкіна я пропрацювала 34 роки. Кращі роки, звичайно, свої. Там і все краще зіграно там. Сьогодні в театрі 86-й сезон. Попередній 85-й порадував сумського глядача каскадом унікальних прем'єр, найбільш масштабна з яких – «Лісова пісня». На сцені одночасно 47 людей, а хор і балет – єдиний організм. Ставити пластику запрошують столичного хореографа із театру Івана Франка. Сильніше на сьогодні, чим Ольги Петрівни, ми не знаємо. Я маленька і слаба жінка, пробачте. Да, я вас підтримую. От, немає, тому ми обрали сьогодні її, дякуємо їй за те, що вона погодилась. Нам потрібен майстер. В даному випадку ми вважаємо, що краще Ольги Петрівни цього б ніхто не зробив. По системі майстер-класів ми поки йдемо. Майстер-класи і рівняння лише на кращих. Саме цей шлях, як дороговказ, обирає собі сумська Щепка. У репертуарі українська та світова класика. Ваш театр на мене справив враження саме як високотакий професійний, високохудожній колектив. Дуже часто трапляється, коли цікаві театральні ідеї, вони якраз от знаходяться на периферії театрального життя, так би можна сказати, а не в столиці в самій. І тому це дуже важливо для того, щоб постійний був обмін. Щирі слова на адресу щепкінців лунають від киянина, народного артиста України Віктора Гирича. Та сумчани підкорюють не лише столицю.
Чернігів, Харків, Миргород – 17 гастролей впродовж ювілейного сезону, крім того, участь у конкурсах. За підсумками фестивалю, премія «Гра», лісова пісня Щепкінців входить до п'ятірки кращих вистав в Україні. Я не знаю, а хіба не все? Одно! Національна спілка театральних діячів в особі її голови Богдана Струтинського дає свою високу оцінку. Я би хотів засвідчити саме велику повагу до цього колективу, саме через те, що є дуже такий, як би сказати, пошуковий напрямок, розумієте, і напрямок правильного адміністрування театру. Це сьогодні дуже великий, як сказати, дефіцит. Сумський академічний театр, справжня візитівка Сум, головна театральна сцена області та форпост національної культури і духовності всієї України. І чому це сталося саме зі мною? Бо я перейшов межу. Я відмовився бути рабом. На сцені Сумського театру із моновиставою міністр культури України Вадим Нищук. Півтори години на одному подиху. Люди високого духу і чутливого серця. Такими компліментами народний артист удостоює сумчан вже після вистави. Сам театр називає легендарним. Увага до митців, до культурних об'єктів, вона, зрештою, робить таким кращим обличчям власне Сумщини і додає такого оптимізму, яке так дуже потрібно зараз в нас, такий непростий час. Культура – це те, що може рятувати і дарувати нам любов і добро. Від інших театр Щепкіна відрізняє велике бажання ставити лише найкращі п'єси. Це вже комплімент від Лінаса Маріуса Зайкаускаса, відомого європейського режисера, який поставив у Сумах виставу «Все, що тобі потрібно – це кохання». Тут у вас молодіж дуже хороша. От прямо, дійсно, вам їх треба дуже беречь. У молодих ваших актерів, дійсно, рівень дуже високий. А саме головне, у них трудоспособність зовсім не славянська і зовсім не восточно-європейська. От вони можуть працювати 24 години і скажуть, а давайте ще. І знаєте, от тоді ти розумієш, що з ними можна зробити все. Керівництво області вже звернулося до уряду з проханням про надання Сумському академічному театру імені Щепкіна статусу національного. Наш театр, він може сміливо розраховувати на підтримку обласної адміністрації з огляду на те, що не лише мешканці Сумщини, а взагалі мешканці України дуже добре знають не лише репертуар, а й актори нашого театру, знають професійний рівень. Щепкінці в очікуванні змін, які говорять, справжня мотивація для нових звершень. Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ. А на ці години у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. Залишайтесь за ТВ.